прикриваючись мантрою щодо захисту соціально вразливих верств населення, а натомість не голосувати за гроші, які вкрадені не хочу, оце блюзнірство і подвійні стандарти. З цих грошей 10 мільярдів іде на підвищення обороноздатності, 18 мільярдів гривень іде на підвищення зарплатні вчителям, медикам і працівникам бюджетної сфери. Ми спілкувалися з міністром освіти, з пані Гриневич, тоді можна буде збільшити зарплатню нашим вчителям на півтора року, де на суму на понад 2 тисячі гривень. Ось це реальні дії, які треба робити, а не стояти на трибуні, лежати під трибуною, сидіти навколо трибуни і не давати працювати парламенту.